Воскресенье, день рождения у тебя, поздравляют твои лучшие друзья. С утра подарки, телеграммы, звонкий смех. Сегодня праздник для всех. Люба наша Даша, вітаємо тебе з твоєю маленькою датою. Бажаємо тобі, сонечко, щоб ти була здорова, щаслива, щоб твої мрії збувалися, щоб все, що ти собі задумала, запланувала, щоб все здійснилося. Бажаю тобі щастя багато-багато. Я щаслива людина, але я бажаю, щоб ти була в тисячу разів щасливіша, ніж я. Хочу тобі ще сказати, хай в тебе все, все наладиться, все буде там, де ти є, так, як ти сама собі цього плануєш. Жіночого тобі щастя, мудрості, Божого благословіння, щоб ангели-охоронці охороняли тебе завжди там, де ти є, коли ти спиш, коли ти працюєш. Пам'ятай про Бога. Дякуємо за все. А ми дякуємо, що ти в нас є. Ми тебе дуже сильно любимо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ми тебе любимо. Дорога моя сестричка Даша, я тебе вітаю з днем народження. Щоб ти була щаслива, мудра, щоб ти стала королевою. Я хочу, щоб ти поскоріше приїхала, і я за тобою дуже-дуже сильно скучаю. Я хочу, я тебе люблю дуже сильно. Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, щоб твої мрії завжди збувалися, коли ти забажаєш, щоб коли ти прилетіла, тебе чекав великий сюрприз, щоб твоє здоров'ячко було вічним. Три. З днем народження! Даринка, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі здоров'я, успіху, починань у всьому. Махай Даринці привіт! Махай Даринці привіт! Привіт, привіт! І жіночого щастя тобі, щоб твої мрії збувалися. Будь щасливою. Самою-самою нашою щасливою. Ми тебе любимо. Цьом-цьом, дай Даринці цьом-цьом. Цьом. Воздушний цьом. Цьоми. Все, ми тебе любимо. Дариночка, привіт! Дякую тобі за те, що ти мене зробила 24 роки тому бабусею. Ти перша зіронька, яка засвітилася в моєму житті. Я дуже дякую Богу за те, що ти в мене є. Я весь час про тебе думаю, я весь час бажаю тобі тільки-тільки хорошого всього. Вітаю тебе сьогоднішнім днем святковим таким для тебе. Будь щаслива, будь здоровенька головне. Не скучай за нами, я завжди про тебе думаю. Всього-всього тобі найкращого. Люблю, цілую, папа. Даруню, привіт. Скучаємо за тобою.
і хочемо привітати з днем народження. Ти в нас красуня, розумниця. До тобою скучаємо, завжди згадуємо. Тільки яке свято наступає, то весь час ми згадуємо і Настю, і тебе. Що, хочеться побажати тобі міцного здоров'я, щасливої долі, щоб збулися всі ваші мрії, щоб скоро в майбутньому могли зустрітися, побачитися. Бо я знаю, що і ти скучаєш, і нам так само не вистачає тебе. Бажаємо тобі всього-всього найкращого в особистому житті, щоб все складалося. Цілуємо тебе. Щасливенько. Дарунька, привіт! Нюхаю тебе! Всього найкращого! Саме головне – це здоров'я, щастя. Нехай доля тобі дарує тільки радість, прекрасні моменти, щоб в житті були побільше, друзів надійних, все, щоб збувалося, все, що ти хочеш. Люблю тебе, цілую, па-па! Дарунчик, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб заболячки ти згадувала, взагалі не згадувала. Успіхів тобі у всьому, у всіх твоїх починаннях. Постав собі мету і йди до неї напролом. І щоб жодна людина не змогла тебе збити з твого шляху. Будь така сама розумна, кмітлива, ну і, як я кажу, напориста. Днем народження, я тебе люблю і цілую. Даринка, вітаю тебе з днем народження, що ти була щаслива, здорова і така... Залишалася гарна. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, хай збуваються всі твої мрії, хай все задумане збувається в тебе, любові тобі і всього-всього самого найкращого. Передаємо тобі вітальничку також від Юститочки. А спить якраз зараз. Все, па-па. З вас днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, любви. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Даша. Happy birthday to you. Гав, гав. Даринка, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, кохання. Коля також. Гав-гав. Ну і Грейс каже: любві, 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 кохання. Всього самого найкращого. Даша, і ми тобі даруємо цей букет. Ура! Чом-чом. Все, па-па. Привіт із України. Америка, привіт. Дашулечка. Желаю тебе счастья, здоровья, любви. Будь всегда такой, какая ты есть. Дашунчик, витаю тебя с днем рождения. И Рохо, он тоже старше летает. Всем! Бляха, муха, не можу повірити, що тільки зараз почала знімати. Добре. Дубль сотий. Даша, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, у роботі. Ти, напевно, думаєш, що такий красивий, то з чорними волосами. Тебе вітаю, це я, Оля. От, мені було дуже важко. Важко. Тобі... Блін. На мені твій комбінезон, який ти подарила, і я в честь твого 24-ліття, 24-ліття, це значить, що скоро тобі 30, написала пару приємних слів. Дупас – це вірш. Дупас – дукаліс, кубатура, дерум, кашаткінс, доріс – помідоріс, даріндур, даріанда. Дра, Зінзібах, нехай завжди дзюрчить надії струмок, і гельгоче дітвора маленька, і клекоче шайвір. Ти завжди вір, що буде краще, сине вір.
От. Це був вірш для тебе. Нехай тебе береже монастир і церква. Люблю, цілую, не забуваю. От. Надіюся, що все в тебе добре. Нехай збуваються твої мрії. Привіт, Даш. Ми з тітки вітаємо тебе з днем народження. Хочемо тобі побажати всього-всього найкращого. Нехай всі твої мрії збуваються. Нехай усе в тебе буде так, як ти собі цього забажаєш. Ми тебе будемо підтримувати, любити дуже сильно і допомагати усьому. Ти сильна і незалежна. Усе в тебе вийде. Я в тебе вірю. Ми тебе стінки цілуємо. Мила моя кохана Даруська, я вітаю тебе з твоїм днем народженням. Я щиро радий, що в мене є така можливість тебе привітати, що я є в частині твого життя. Це дуже круто. Насправді, це настільки нереально, що мене сюди зараз мурашки по тілу, коли я думаю про те, скільки років ми вже з тобою дружимо, навіть дружили в Луцьку, зараз тебе мериться, ми тобі підтримуємо стосунки. Це просто, це щось нереальне, якого сказати не тобі. Ну, я рахую, що це любов, це в нас таке, в нас буває таке от справжнє, щире кохання, такі, знаєш, дружні міцне. Я тобі бажаю, щоб ти знайшла свою половинку, яка б любила тебе так само і цінувала, як я тебе люблю, чесно. Тоді ти будеш щасливим. Я дякую долі, що познайомила мене з тобою. Це, певно, був один з найкрутіших наших моментів. Я ще десь пам'ятаю нашу зустріч, як ти вчила мене цілуватись. Тіпа, може, вчила, я не знаю, але я це не забуваю. Ну, бачите, не забувається. Я дуже зараз хвилююсь, в мене стільки думок, коли я не знаю, що тобі сказати. Справді, просто хочу, щоб ти була щасливенькою. Я тебе ніколи не забуду, не забував. Ти завжди будеш частиною мого життя. Я за тобою дуже сильно скучаю. Приїжджаєш швидше в Луцьк, можливо, там не на постійній основі, так проїздом. Але я дуже хочу тебе бачити. Все, люблю, цілую, обіймаю. Па-па. Ей, бастардо, привіт! Вітаю тебе, бажаю тобі всього найкращого, щастя, здоров'я і багато хлібинників. Даша, я хочу почати це коротке відео з того, що я дуже-дуже вдячна тобі за ці 4 роки, що ти є в моєму житті. Тому що ми пройшли через дуже багато всього разом, і я не знаю, що б було зі мною, якби тебе не було поряд. Ти моя маленька сестричка, якої я ніколи не мала, але сестри бувають не тільки по крові, то знай, що ти моя сім'я тут. І я хочу бачити день народження не як просто свято, ще одну дату, щоб посвяткувати, а як новий рік в житті, як нову сторінку в житті. І тому я дуже хочу побажати, щоб цей новий рік в твоєму житті приніс тобі тільки радість, тільки щастя. І щоб ти на кінець-то була більш розслаблена і наслаждалася життям, щоб не було таких якихось темних думок, переживань, стресу. Щоб був той самий період, коли ти просто можеш розслаблено, ні про що не думати, а просто радіти і насолоджуватись життю. Я дуже хочу, щоб в тебе поряд була людина, яка тебе справді цінує, обожнює і кохає. Щоб ти могла на цю людину покластися у всьому. І хочу, щоб ця людина вела тебе по життю, а не так, щоб ти тільки підштовхувала когось і вкладала сили не тільки в себе, а ще в когось. І я точно знаю, що ти доб'єшся всього, про що ти мрієш. Це тільки питання часу. Я знаю, що в твоєму житті колись настане момент, коли це не буде тільки Joyce's. Я знаю точно, що ти підеш вчитися на ту професію, на яку ти хочеш, і ти будеш досягнеш великих успіхів на цьому шляху. Я просто хочу, щоб це сталося вже скоріше. І я дуже хочу, щоб це сталося цього року.
І просто знай, що я тебе дуже ціную, дуже люблю і дуже-дуже-дуже вдячна за те, що ти є в моєму житті. Дашуня, привіт! Вітаю тебе з днюхою! Бажаю тобі всього найкращого, здійснення всіх мрій, бажань. Хай тебе все збувається, хай все буде якнайкраще. Чекаю тебе в Луцьку, думаю, ми з тобою побачимося ще. Всіх тобі благ. Великий-великий тобі привіт. Дашуня, вітаємо тебе з днем народження. Будь щаслива, здорова, всього самого найкращого тобі. Використовуй кожну можливість влаштувати своє особисте життя за кордоном. В Україні можна приїжджати тільки в гості. Гарного настрою тобі на сьогодні. Всього самого-самого найкращого. Все, па-па. Привіт, Дарунька. Вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі від щирої душі, чесно, так скучила просто. І настільки я скучила, настільки хочеться тобі, настільки багато тобі побажати, щоб ти була щасливою, ну, щасливішою за нас з мамою, ну взагалі по-своєму щасливою, жіночого тобі щастя. Щоб тобі щастя твоя робота приносила, щоб ти була щаслива там, де ти є. Бажано приїжджати до нас, щоб ми тебе могли обняти, поцілувати. Ну, в общем, я тебе дуже люблю, цілую, обожаю. Ви так гарно, ви так настрій підняли нам. Дякую вам. It's my...